ну, дуже вразило. Дуже гарне місто, таке європейське. Хто ще поспішає, значить, у нас. І хотів би сьогодні поділитися своїми знаннями, своїми здобутими якби, навичками, досвідом. І взагалі розказати більше про волонтерські проєкти і про євро взагалі. Представлюсь, мене звати Микола Воробйов. Моя професія є журналістом. І тема моя Євро-2012. Тобто я її зі свого боку підношу як журналіст, ну, з усіх боків. Тобто підготовка, організація, інфраструктура, перспективи і тому подібне. З журналістами рік тому ми створили таку ініціативу, як Всеукраїнський центр волонтерів 2012. В першу чергу для того, щоб донести молоді, місцевій владі, організаторам Євро-2012, де все ж таки, який потенціал, які переваги несе організація чемпіонату в Україні, а також волонтерський проєкт, зокрема. І, ну, переходячи вже до справи, хотів би більше розказати взагалі про проєкт і переваги як для всієї України, як для приймаючих міст, так і для Тернополя, звісно. Отже, трошки розповім з історії про волонтерство, взагалі, що це таке, тому що, на жаль, культура волонтерства і розвиток волонтерства знаходиться в Україні не на такому кращому рівні, як хотілося б. Але ми сподіваємося, що саме проведення Євро-2012 дасть нам цей поштовх. Отже, поїхали. Переключати просто внизу. Стрілочку. Отже, поїхали. Ну, я думаю, можливо, там комусь не видно, але я максимально донесу цю інформацію, яка тут є. Отже, слово «волонтер» проходить із французького слова «волонтір», яке означає «доброволець». І раніше його використовували, ну, застосовували це слово виключно для чоловіків. Тому що люди, добровольці, відповідно, це були в основному військовослужбовці, і вони йшли на військову службу, коли вже більше воювати просто було нікому, коли потрібно було все ж таки захищати батьківщину. Це були або дуже молоді люди, або вже люди похилого віку. У 1863 році Анрі Дюран засновує славнозвісний Червоний Хрест. З'являється, взагалі, волонтерство набуває більш соціального явища. В тому числі після Першої світової війни. Тобто європейці, країни-учасниці бойових дій, вони бачать, що в принципі нема кому відбудовувати руїни післявоєнні, а також нема кому лікувати поранених і надавати допомогу тим, хто цього дійсно потребує.